я це і не грабуй державу. Я маю всі документи. Ви маєте документи? Немає всі документи. Це там захват. Я не хочу, щоб на мене їздити. Там захват робить. Там захват. Я не прийшов. Я прийшов, я купив. Або я купив вашу хату. Так само, як я купив вашу хату. Що ти за тим дерева? Той пантюковець. Я не хочу.